Євгена Івазян – донор із негативним резус-фактором. Саме крові з негативним резус-фактором зараз найбільше потребує Хмельницький обласний центр служби крові. Чоловік розповідає, кров здає раз на кілька місяців. Чому ви вирішили здавати кров? У мене є крові трохи, щоб не поділитися. Багато кому не вистачає крові, в мене ще і рідка перша. Донор каже, після сьогоднішньої здачі крові почувається добре. Завідувачка донорського відділу Хмельницького обласного центру служби крові Тетяна Касяндрук говорить, донором крові може стати громадянин України віком від 18 років та з вагою не менше 50 кілограмів. Абсолютні протипоказання для донорства – захворювання на ВІЛ-СНІД, гепатит та хронічні хвороби. Тимчасово кров не здається, якщо донор має вірусні захворювання. Перед кровоздачею донор проходить обстеження у лікаря, а також відразу перевіряє кров на достатній для здачі рівень гемоглобіну. Також донор перед донацією має обов'язково поснідати. Має бути легкий сніданок, перекус там у вигляді чай, булочка, печиво, кашка, суп – це все повинно мати місце. Також донорами, якщо жінки, повинні бути не в період місячних, не вагітні і не годуючі. Здана донорська кров перед тим, як її передадуть лікувальним закладам, відразу перевіряється на супутні хвороби в лабораторії, каже директор Хмельницького обласного центру служби крові Володимир Левицький. За його словами, за потреби, якщо не вистачає донорів тут, у Хмельницькому, центр служби крові має змогу здійснювати виїзди в область. Проте донорська кров потрібна завжди. В більшості нам потрібна ця резус-фактор мінус. Всі групи, перший, другий, третій, четвертий, то я прошу всіх залучатися до цього, приходити до нас. Ми працюємо з 8-ї години, до першої у нас прийом йде, а ми далі переробляємо її, тільки субота, неділя, поки вихідні. Володимир Левицький каже, окрім місцевих лікувальних закладів, більшу частину крові передають на потреби Збройних сил України. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.